У нас укомплектовані повністю підрозділи Національної гвардії військовозобов'язаними, укомплектовані механізовані та танкові підрозділи корпусу резерву. Зараз завдання стоїть про здійснення решти військовозобов'язаних, які мають бойовий досвід, до навчальних центрів для підготовки їх на сучасному озброєнні новітньому. Це Україна, це наша земля. Ми повинні захищати її. Тут наші матері, дочери, всі тут. Ми повинні захищати її від окупантів. Це моя позиція. Ми захищаємо наших корисних дітей, матерей, так само жін. Вопрос життя і виживання нашої нації як такової. Тому що тут мої батьки. Це в першу чергу. І це моя земля. Будемо стояти до останнього.